Що не сторона, то новина. Щедрують, з Василем меланкою ходять. Козу, коня, ведмедя. Півня, і навіть вовця наводять. А наша щедрівочка лунає дзвінко і чисто. До нас завітали гурт на ми. Yeah.
Дашка! Ти ж не, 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 ти ж не
Земленько,
Божеством! З Божим Рождеством! Maria, Maria, Maria.
Oh!
мирі. Живіть в щасті, добрі наші люди. Нехай Божа ласка з неба за всіх день з вами буде. А до нас на свято йде калиновий цвіт. Зустрічаємо!
про небесну дитину Христос народився. Славімо його!
вам не було вітру здогаті, щоб ви були всі багаті. Щоб ви всі здоровенні були. Народився, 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 народився,
чоловічу. Го-го-го, винесе нам коляду. Кішки, кубаски, ложку кашки. Дякуємо, здоров'я, щастя віншуємо. Зустрічаємо! Христі Йорданні! Ой, та-на-на, Йорданні!
нині. І вчуємо святість всім своїм єством. Вклонімось Богу і Україні! Порятуйте, люди добрі, всім нами разом! Наша пісня, наша дружба не вмре не загине, як казав Тарас Григорович Шевченко.
я щиро радію за всіх вас, шановні учасники колективу. Хочу передати вам вітання від голови обласної державної адміністрації Бориса Петровича Кондрачука і висловити надію, що творчий звіт Волині, який відбудеться 28 жовтня нинішнього року в Палаті культури Україна, пройде за участю чудових, прекрасних волинських колективів. І в нас нам є що сказати. Нашого палацу культури, палацу України. Ми зараз готуємося до цього дійства і почався у нас процес підготовки за участю кращих професійних і аматорських колективів. Я щиро дякую всім учасникам, які брали участь у цьому концерті, в цьому фольклорно-етнографічному дійстві, різдвяному дійстві і низько всіх вам кланяюсь.